Пане Михайле, будемо розпочинати з ситуації, яка на східному напрямку. Давайте конкретизувати і говорити про те, що поблизу Авдіївки відбувається. Є інформація про те, що росіяни рухаються і фактично досягли незначних успіхів поблизу Степового. Ми ж також намагаємось всіляко контратакувати і просуваємося на схід від Невельського. Але як можна маркувати ситуацію, що відбувається там, наскільки ворог близький до поставлених перед ним цілей, і фактично, що можна сказати про логістику також, як нашу, так і їхню там? По-перше, потрібно сказати, що реальної інформації з Авдіївки дуже і дуже мало. Останнім часом військова цензура працює дуже добре, і тому говорити про якесь посування росіян, про актуальну ситуацію можна тільки базуючись на російських даних, даних ворога, які не завжди відповідають дійсності, і скласти саму картинку дуже і дуже важко, але очевидно, що просування у росіян є. Просування не тільки в районі Степового, ще на декільких напрямках під Авдіївкою. І поки що не зрозуміло, яку тактику виберуть наш генеральний штаб. Тобто або ми побачимо чергову фортецю Бахмут, або потрібно буде наносити удари, які б змогли зменшити тиск на угруповання, яке знаходиться в Авдіївці. Скажіть, коли говорити про ту величезну кількість втрат, яку несуть там росіяни, я вже не питаю, чи є межа, бо зрозуміло, що немає, кількість якась безпрецедентна, але коли говорити про угруповання, яке безпосередньо працює там, от як вам видається, на кого роблять зараз ставку? Все-таки на тих людей, які не такі вже і професіонали, тому що їх можна от закидати в такі м'ясні штурми, чи все-таки роблять ставку на людей із числа, ну, умовно, професіоналів, для того, щоб вдало провести цю операцію? Потрібно сказати, що в Авдіївку зараз тягнуто буквально все, що важливо. І там воюють і ув'язнені зі «Шторм-Зет», це такий аналог ПВК «Вагнер». Там воюють колаборанти з окупованих територій Донецької, Луганської областей. І там воюють кадрові російські військові. І в залежності від того, де знаходяться саме кадрові, ось там і відразу можна зрозуміти, що у росіян є просування. На жаль, у них є достатньо підготовки для того, щоб робити наступальні дії, скажімо так. І величезна кількість втрат. Вона, я би не став би говорити, що перебільшена, але на такій невеликій території втрачено достатньо багато техніки, достатньо багато людей, але не катастрофічно. Те, що говориться, там положили 10 тисяч, там 15 тисяч, я чув там і більші цифри, я не думаю, що це близько до реальності. Не катастрофічно для загалом російської армії, ви маєте на увазі? Так, абсолютно точно, що саме для того угруповання, яке зібрано, це всього деякий відсоток. І якщо говорити про втрати, то для росіян важливі тільки втрати мобілізованих, тому що є певний дискурс в російському суспільстві щодо мобілізованих. Ті людей, які підписали контракт, а тим більше «Шторм-Зет», вони ніяким чином не корелюються з загальними цифрами. І взагалі росіяни їх, якщо і рахують, то рахують, скажімо так, скрізь.
Про те, чи рахуємо ми патрони. Там, говорячи про Таврійський напрямок, командувач Тарнавський повідомив сьогодні, що українські військовослужбовці на передовій зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів на тлі скорочення допомоги від союзників. Ну, і він говорить про те, що фактично деякі операції нам доводиться згортати. Ми добре знаємо, що і артилерія, і міномети – це фактично такі топ-2 в потребах воїнів вже впродовж останніх майже 2 років. У росіян фактично потужне плече від КНДР. А що робити нам? Яка ситуація загалом? Наскільки вона критична? На жаль, ця ситуація критична, і про неї говорили вже досить давно, тому що ці снаряди, які були на складах, вони вичерпані у більшості, а термін виготовлення нових снарядів, він такий це не досить швидко, тому що є технологічні терміни, які неможливо скоротити. Тому ось період, коли вичерпали всі складах, і період, коли тільки ці снаряди виготовляються на збройових заводах, на боєприпасних заводах по всій Європі. Ось його потрібно просто пережити, тому що та ж фірма Rheinmetall німецька, вона отримала закази на виготовлення снарядів. Лінії в Фінляндії працюють лінії в ще декількох європейських країнах, але все це не швидко. І це може бути тільки, я скажу так, на весну наступного. Добре, а тим часом у росіян що? З росіянами у них простіше, тому що вони почали виготовлення цих снарядів і запуск цих снарядів, виробництво цих снарядів раніше, ніж Європа. І зараз вони перекривають у цей дефіцит саме постачанням з Ірану, з Північної Кореї, опосередковано це Китай, тому що ми бачимо китайські снаряди, китайського виготовлення, але поставлені Ірану в свій час, а Іран вже передає Росії. Пане Михайле, хочу згадати про авіацію, зокрема російську. За останній тиждень щонайменше двічі ми бачили новину про те, що ворог своєю ж ППО збиває власні літаки в небі. І от, зокрема, коли говорити про останній випадок, вчора була новина, що російські зенітники збили свій штурмовик Су-25. Що у них відбувається? Якась масова незрячість? На жаль, я можу сказати, це може свідчити тільки про одне. Використовують авіацію досить активно. У авіаторів є такий принцип, що чим більше літає, тим більше збивають, тим більше втрачається літаків. І те, що росіяни мають перевагу в повітрі, і в пілотованій авіації, і в безпілотній авіації, це вже очевидно. Тому такі випадки, вони є у будь-якій армії. На жаль, я не можу зараз оперувати цифрами, скільки вбито було нашим дружнім вогнем за ці 2 роки. А це російське кількість вильотів у них дуже велика, тому відсоток, який збитий дружнім вогнем, він постійний, просто кількість вилітів це накладається. Давайте повернемося на лінію фронту, поговоримо про лінію Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Є інформація, що підрозділи Сил оборони напередодні провели наступальні операції там вздовж цієї лінії, і мають певне просування вперед. Також є інформація про те, що ЗСУ нещодавно вдалося просунутися в північній частині Сінківки, яку, власне, зі свого боку також штурмували активно і росіяни. Що відбувається там, на цьому відтинку? І фактично зараз ми багато говоримо про те, що росіяни активізувалися по всій лінії фронту. От наскільки запеклою і такою високою інтенсифікація боїв може бути там? На жаль, цей Куп'янський напрямок, він не завжди є таким, що про нього говорять.
Але ситуація там теж дуже, дуже важка. І ось ці просування на декілька десятків метрів, про які заявляють і росіяни, і ми, вони таким стратегічним чином не впливають на ситуацію, але накопичення у таких невеличких просувань, воно призводить до того, що росіяни, ну, при наявності резервів, можуть вийти і на стратегічний простір, вийти в район Куп'янська, де це для них це дуже важливо, ну, принаймні по лінію фронту, по річці Поріжжя-Оскол, там дуже-дуже важко, хоча є інформація, що почалось будівництво фортифікаційних споруд з нашої сторони, які зможуть притримати у цей наступальний потенціал противника. Пане Михайле, а коли говорити про те, що ситуацію на фронті для обох, очевидно, армії ускладнює ще й погода, зараз таке засилля відео, можна побачити, як фактично техніка просто, ну, вона просто потопає у багнюці. Ситуація досить непроста, тому що температура то ледь плюсова, то нульова. Фактично ці калюжі, вони не замерзають, ґрунт не промерзає достатньо. Скажіть, наскільки вдається використовувати одній іншій армії важку техніку, тому що ми періодично бачимо інформацію, що, ну, росіяни її таки застосовують. От зараз буквально ми показуємо відео, воно облетіло соцмережі, його просто не можна було не продемонструвати, те, в яких умовах бійці намагаються рухатись, ну, ситуація надскладна, звичайно. А все залежить від ділянки фронту. Взагалі, наприклад, на бійському напрямку гусенична техніка на гуслях, вона використовується досить активно. І ми це можемо бачити, наприклад, по зведенням Генерального штабу, де кожного дня відзвітовують про декілька десятків знищених російських танків. Звісно, що в полях, я маю на увазі і Запорізький напрямок, і Донецький напрямок, ця погода, вона дуже, дуже важка, але важка не тільки для нас, а для і противника. Наприклад, довгий час на Донбасі була штурмове попередження, і використовувати дрони було фактично дуже неможливо, скажімо. І це призвело до того, що росіяни вимушені наступати піхотними групами і, значить, нести величезні втрати. Зараз, коли погода більш-менш стає стабільною, знову ж таки стає перевагою росіян про те, що ми вже говорили, що артилерія у них працює і працює більш активно, ніж наша. Лівобережжя Херсонщини. Давайте поговоримо про те, що відбувається там. За даними Інституту дослідження війни, є інформація, що бійці Збройних сил утримують там позиції. І більше того, їм подекуди навіть вдається перекидати підкріплення на ці ділянки. А тим часом російські військові, вони скаржаться на те, що, ну, навіть відсутня техніка для евакуації поранених. І загалом вони кажуть, що ми там суттєво переважаємо і у застосуванні дронами, зокрема. Що відомо зараз про угруповання ворога на цьому відтинку фронту і загалом, як ви маркуєте ситуацію там? Наскільки ми залежимо там від вчасних поставок резервів? Бо саме про це, до прикладу, військові експерти часто мені кажуть, що успіх тієї операції, він дуже прямо залежить від того, наскільки оперативно бійці там будуть отримувати все необхідне. Ну, це пов'язано перш за все з тим, що логістика там – це ріка Дніпро. І перекидування додаткових резервів боєкомплекту, воно йде тільки катерами, тільки по воді. Тому це дуже-дуже важко. Не зрозуміло поки що, як планує Генеральний штаб використати цей невеличкий плацдарм. Очевидно, що станом на зараз розширити його до того, щоб можливо було використовувати більше сил та засобів, неможливо, а утримувати стає з кожним днем все важче. Але чомусь є потреба в цьому плацдармі, і цей плацдарм тримається.
Росіяни постійно перекидують додаткові сили та засоби, але перевагу таку, яку вони, наприклад, зробили під Бахмутом або під Авдіївкою, вони не можуть це зробити. І тому це все удари дронів, удари артилерії, це подекуди вуличні бої, але там така дачні такі масиви і лісові масиви, де дуже важко воювати, і перш за все витримка і бойова підготовка. А так як там працюють наші елітні підрозділи, ну я маю на увазі перш за все морська піхота, тому перевага поки що на нашій стороні, але знову ж таки все буде залежати від погоди, тому що і водна артерія, вона теж залежить від того, яка погода є. Пане Михайле, з того, що пишуть західні ЗМІ, німецьке видання Welt заявило, що наступ, який планує Україна на 24-й рік, буде очевидно таким, яким його планував головнокомандувач Залужний на це літо. Самого Залужного запитали сьогодні, думаю, ви бачили те відео, на це відповів. Він сказав, що не буде коментувати військові плани, інакше це буде шоу. Однак генерал цікаву річ підкреслив, він зауважив, що ситуація на фронті зараз не патова. Заглядати рік наступний – справа, звичайно, і говорити про дедлайни – справа така не дуже вдячна, але загалом ці розмови про майбутній наш контрнаступ, вони вже почали з'являтися. Що загалом можете сказати про ці розмови і про те, від чого це буде залежати першочергово? Ну, я думаю, що західні видання мають певні джерела інформації. І якщо говорити про той наступ, який планувався влітку цього року, то, скоріш за все, один із варіантів, основний варіант, була велика десантна операція по типу Нормандії 1944. І всі плани, на жаль, пішли шкереберть після того, як росіяни здійснили потужну диверсію, перш за все екологічну, коли підірвали Каховську ГЕС. І тоді, ну, як я розумію, був вимкнутий план Б, і наступ почався, ну, скажімо так, не по тому плану, на який робив ставку генерал Залужний. Ну, але коли говорити, наприклад, про довгострокові плани ворога, своєю чергою Білд пише про те, що Росія має середньостроковий план щодо війни до кінця 26-го року. Нібито росіяни планують взяти під контроль Харків, Дніпро і Запоріжжя до кінця 26-го року, а на півдні утримувати оборону по Дніпру. Тобто про якийсь наступ на Одесу там нічого не йдеться, хоча Путін на своїй прес-конференції і ще раніше, мені здається, про Одесу згадував. Водночас в українській розвідці Богдан говорить про те, що Кремль поки що не має планів ведення війни вже в 25-му році, але він говорить про те, що ці плани, звичайно, можуть бути скориговані до кінця 24-го року. А коли говорити про Росію, вони на що розраховують? Пане Михайле, чи чуєте ви студію? Ні, не чую. Не чуєте студію, а зараз? Чи є зв'язок? Зараз так. Пане Михайле, я кажу про те, що Білд пише, що Росія має середньостроковий план щодо війни до кінця 26-го року. Що нібито вони там мають на меті, що захопити Харків, Запоріжжя і загалом оборону свою будувати по Дніпру. Водночас українська розвідка каже, що, ну, може, до кінця 24-го року вони, звичайно, свої плани скоригують, але поки що нібито в 25-му році вони не готові, не мають планів ведення війни. Наскільки Росія запланувала цю гру довгою? Будь-який генеральний штаб розробляє оперативні плани. Це основне, чим він займається. Реалізує вже інші люди. І ці плани завжди розробляються на якийсь конкретний період, на довгострокову і на середньострокову перспективу. Тому я не здивований, що такий план є і у росіян. Наскільки він реалізуємий,
з сьогоднішнього, з грудня 23-го року, дуже важко сказати. Тому що, як правило, такий план підв'язаний під постачання боєприпасів, техніки, під мобілізацію. Тобто це комплексний план, який, ну, це не 10, не 20, не 30, а це 400-500 сторінок. І, звісно, він існує у росіян. І судячи по тому, що вони розгортають виробництво тих або інших боєприпасів, техніки, вони його будуть реалізувати. Але військові плани, вони мають таку структуру, що дуже залежить від зовнішніх обставин. Тому що тут, в тому плані, неможливо предугадати, скільки буде коштувати долар, яким чином буде ситуація геополітична в світі, яким чином буде цей план реалізовуватись. Я маю на увазі, перш за все, це виробництво боєприпасів і зброї. Тобто, поки що ми бачимо, що європейські санкції, вони не діють, але якщо буде включений потужний, більш потужніший механізм санкцій, то оці всі графіки, які малюють генерали, вони можуть піти шкереберть, і цього може не бути. А те, що росіяни щось планують, це очевидно. І очевидно, що на захопленні там Донецької, Луганської областей, умовно, вони не зупиняться. Спасибі, пане Михайло, вам за розмову, що ви доєдналися. Михайло Чорохов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.